Ми повернулись подивитись програму в об'єктиві. Віктор Назаренко є гостем сьогодні, голова Державної прикордонної служби України. І мета візиту зараз на Львівщину, на Західну Україну, зокрема, вас – це відкриття нового відділу, точніше, оновленого відділу «Коритниця» на кордоні України з Польщею. Чи це така разова акція, чи будуть ще ось такі оновлення, повні оновлення, якісні, європейського рівня наших відділів, зокрема? Справа в тому, що Державна прикордонна служба системно реформується. Ми відпрацювали свій сегмент в загальній стратегії обороноздатності нашої держави і розвитку сектору безпекового і правоохоронного. Складовою цієї нашої загальної роботи і спрямованості нашої діяльності, окрім забезпечення вже на сьогодні оборони державного кордону на Сході, є подальший розвиток нашої служби як правоохоронного органу і забезпечення, скажімо так, загальних прагнень наших громадян щодо бути, ми є, і так є ми в Європі, але щоб бути повноправними членами Європейського Союзу. До речі, якщо будуть питання, у нас тільки вчора відбулася робота експертів європейських, відпрацювали, вчора підводилися підсумки цієї роботи. Що стосується цього відділу? Існує загальний проєкт транскордонного співробітництва, в якому задіяні наші колеги з Польщі, Білорусі і ми. Загальний бюджет проєкту складає 7,7 мільйонів євро. Він полягає у тому, щоб створити на західній ділянці сучасну прикордонну інфраструктуру. Вона вже відповідає усім світовим стандартам. Так, вона складається з двох частин. Перша частина – це розбудова інфраструктури пунктів пропуску, це питання Державної фіскальної служби. Друге питання – це розбудова сучасної інфраструктури як в місцях несення служби, в місцях розташування прикордонних підрозділів, так і безпосередньо на державному кордоні. Тому відділ «Коритниця» – це четвертий оновлений відділ цього проєкту, який ми відкрили практично протягом вже останніх двох місяців. Попереду ще відкриття трьох відділів. На Західній Україні? На Західній Україні. Цей проєкт стосується тільки західної ділянки. І він стосується ділянки Львівської і Волинської областей. Щоб глядач зрозумів, про що йдеться, я пропоную подивитись сюжет. Наші журналісти були там, інформацію про те, як все відбувається, як тепер виглядає Коритниця. Ми повертаємось до розмови. Підняття прапору, гімн, вручення нагород прикордонникам та цуценя. В Коритниці, що на Волині, для зелених беретів відкрили оновлений відділ. У цьому підрозділі службу проходить майже 60 прикордонників. У них тепер буде і новий чотирилапий підлеглий. Попередній собака-прикордонника загинув минулого року. Алтай. Саме так звали пса, помер від осколкового поранення під час захоплення бойовиками Луганського прикордонного загону. Дуже погано було, спочатку туго було, бо я постійно був з ним, чи на службі, чи вдома, я постійно з ним був. І тут так його не було, тут, я не знаю, це був шок. Просто виходиш, а тебе ніхто не зустрічає. Свої нагороди отримали ті прикордонники відділу «Коритниця», які перебували у зоні АТО. Загалом же умови бойових дій на Сході пройшов не один десяток зелених беретів із цього відділу. Повну реконструкцію провели у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу. Тут у Коритниці впродовж трьох років тривали ремонтні роботи. Розбудували приміщення, повністю оновили водо- та теплопостачання. А ще в прикордонників нове обладнання для охорони кордону та 14 одиниць техніки, серед яких нові автомобілі, квадроцикли та катери. Ми Європа. І ми все повинні зробити для того, щоб той порядок і правила, які є в Європі, були на цій частині її території. Для цього ми спланували відповідну стратегію. Сьогодні у нас є приємна нагода разом з вами відкрити вже четвертий відділ прикордонної служби, в якому проведена реконструкція за рахунок спільного міжнародного європейського проєкту. Підрозділ оснащений всіма європейськими засобами, як квадроциклами, мотоциклами, катерами,
новими машинами, нове обладнання в центрі управління службою, де так само підтримується зв'язок з прикордонними нарядами, які несуть службу в охороні державного кордону. Така реконструкція відділу прикордонної служби стала можливою завдяки програмі транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». А сам відділ прикордонної служби «Коритниця» – найпівнічніша зона відповідальності Західного регіонального управління Державної прикордонної служби. Під контролем зелених беретів майже 25 кілометрів українсько-польського кордону, який здебільшого проходить руслом річки Західний Буг. Який відділ, можливо, наступним буде? Чи є вже такі дані, чи вже готується? Ну, в нас є ще три відділи. Один із них у Львові тут, два на території Волинської області. Це відділи і гірські, і відділи, які знаходяться на рівнинній місцевості. І я думаю, що в найближчий час, до завершення цього року, ми їх відкриємо. І вас запросимо, якщо у вас буде можливість. Ви працювали 6 років, якщо не помиляюсь, у Львівському прикордонному загоні, так? Після закінчення вузу працювали тут. Чи тягне сюди, скажімо так? Чи є якісь такі ментальні речі, які вам тут... Ну, ви вже сказали, що дружину ви тут собі знайшли, так? Так. Наскільки вам близький цей регіон і як ви оцінюєте роботу Західного регіонального управління зараз на місці? Що є позитивного зроблено, зокрема, як ми говоримо, ось ці оновлення за європейською програмою і над чим ще треба працювати в першу чергу? Ну, я вважаю, що кожну людину тягне до того місця, де йому приємно знаходитись. Я розпочинав тут службу. У 1977 році я закінчив училище, попав безпосередньо на кордон, проходив ряд посад, і мене, ми вже, можливо, повторюся, і дружину знайшов, і син в мене тут народився у Львові. Отже, донька народилася там пізніше, коли я вчився в академії. Хочу сказати, що багато було роботи і раніше, але на сьогодні це кордон не Радянського Союзу. На сьогодні це кордон нашої незалежної країни. І на сьогодні це кордон дружби з нашими сусідами – польськими, словацькими, угорськими і іншими, з тими нашими сусідами, які є. І на сьогодні завдання даного регіонального управління складаються з двох частин. Перше – вони несуть навантаження східної ситуації. Є бойові підрозділи, які там працюють безпосередньо на сході. І тому одна частина роботи регіонального управління і керівників загонів полягає в тому, щоб забезпечити всім необхідним ті підрозділи. До речі, я вважаю, що ми на сьогодні достатньо забезпечені. Ми готові перейти до зими. В нас нормально і правильно облаштовані і відповідним чином оформлені місця розташування підрозділів, в нас створені відповідні інженерні споруди. Ми на сьогодні озброїмося. Наші бойові підрозділи вже мінометні відстріляли. Ми, хоча раніше, окрім пістолетів з гумовою кулею і взагалі прикордонники зброю не носили останнім часом, ми нормально, чітко і планово охороняємо державний кордон. І на сході. А що стосується західної ділянки, то тут другий вектор розвитку нашої служби. Тут є завдання подолати ту ситуацію, яка пов'язана з діяльністю організаторів нелегальної міграції, контрабандної діяльності, з подоланням того стереотипу, який існує в наших військовослужбовців, який полягає в тому, щоб вони, скажімо так, не поміняли обличчя, це неправильно, що вони зрозуміли, що вони для людей, які перетинають державний кордон, а не люди для них. І от тут якраз є дуже багато нам всім над чим працювати. Чому вискочила проблема Мукачевої? Чи ви не передбачали, що таке буде? Проблема Мукачева – це не є тільки проблема, яка сталася несподівано, і це проблема Мукачева. Це проблема всього нашого кордону, всієї держави, десятки років вона існувала, на неї ніхто не звертав увагу, склалися достатньо стійкі угрупування. Можливо, навіть на руку вам, що ту тему підняли, і є можливість про нього вголос сказати. Ви так? Знаєте, не буває нічого худого без доброго. Я вважаю, що коли президент надав довіру нам,
коли ми почали створювати колектив однодумців, які вирішили для себе провести очищення як від себе, самих себе особисто, тому що ми жили в тому суспільстві, яке було, які прийняли для себе шлях тільки на оновлення, на реформи, на наведення порядку, ми провели колеги в листопаді. Ми запропонували всім нашим військовослужбовцям іти разом з нами. Запропонували відкрито. По всіх, хто не мав на той час кримінальної відповідальності, по всіх, хто мав якісь можливі проблеми, можливі інші нюанси в своєму житті, ми всім запропонували разом з нашим суспільством іти в Європу, бути чесними, порядними. На жаль, це надскладний шлях. Тут у Львові, на Заході вибрали тактику оновлення кадрів. Більше 50% змінили кадри. Чи це правильна тактика? Можливо, потрібна була тактика там, перевиховування чи санкцій жорсткіших? Оновлення кадрів – це, знову ж, одна із складових загального, так, скажімо так, загальної системи, яку ми тут вживаємо. По-перше, ми зараз організували чітку протидію організаторам протиправної діяльності. Тому що людина, яка нелегально перетинає державний кордон, це не є злочинець. Це людина, яка шукає кращих шляхів життя. Подивіться, що зараз робиться в наших сусідів. До речі, завдяки нашим діям, ми не є основним напрямком руху нелегальних мігрантів. Ми зуміли це припинити. Але організатори, знає, що це дуже прибутковий бізнес, намагаються все ж знову відтворити і продовжити цю роботу. Другий шлях – це боротьба з організаторами контрабандної діяльності. Справа в тому, що є законодавчі, юридичні терміни, що таке контрабанда, що таке товари, приховані від митного контролю. Ми розуміємо, що є побутові питання, коли наші громадяни, не маючи роботи, знаходячись в деяких депресивних районах, які десятки років займалися цим питанням, змусили шукати собі заробіток, чи виїжджати за кордон, чи щось тут розвиватися в нас, державі. І тут теж є, скажімо так, деякий комплекс перебудови свідомості і тих громадян, і наших військовослужбовців, і тих громадян, які тут живуть. Але організатори цього процесу – це злочинні угрупування, які мають, скажімо так, виходи на всі служби. І на нас, на прикордонників теж. І тому ми вирішили спочатку зайнятися своїх військовослужбовців. Ми тісно співпрацюємо з Службою безпеки України, ми тісно співпрацюємо з прокуратурою, співпрацюємо з представниками МВС, з місцевими адміністраціями. Ми йдемо різними шляхами. Ну, перший – це профілактичний шлях, але поки що на сьогодні, на жаль, він не завжди спрацьовує, тому вперше за історію нашої служби ми створили достатньо серйозний суб'єкт протидії правопорушенням – це власну безпеку. Ми підібрали там нормальних, відданих державі, патріотично налаштованих кадрів, які вже, ніколи такого в службі не було, вже у нас до 100 осіб, яких ми внесли до єдиного реєстру, вже йдуть судові розслідування, вже є засуджені, ніколи такого не було. Тому ми не просто міняємо кадри. Ми кадри міняємо тільки тоді, коли вони ще не попали під кримінальну відповідальність. Я наведу приклад. От чисто беремо Чопський, Мукачевський загін. За останніх півроку ми вже там практично поміняли по 3 керівника тільки загону, поміняли керівництво загону, поміняли керівників відділів і, до речі, в регіональному управлінні. Ви бачите, ми поставили людей, а люди не зрозуміли, для чого їх поставили. Вони думали, що їх поставили робити по-старому, по тих старих всіх схемах. Тому важко, я так розумію, підібрати. Якщо доводиться по 3 рази міняти. Важко, але треба, розумієте? От тільки тиждень тому я в черговий раз, ми провели колегію, поміняли керівника Чопського загону, який тут працював всього 2 місяці. За місяць керівник Чернівецького загону взяв хабаря, і ми його віддали, і він вже засуджений. Розумієте? За місяць. Чому? Тому що є середовище, яке налаштовано на ті порушення, і дуже складно в ньому працювати. Але ми все робимо для того, щоб все ж ті люди, які прийняли для себе оцей шлях, які визнали для себе напрямок чищення і роботи то, для то, людей, то... Да, щоб їх підтримати. Нам зараз не головне, яке він має звання. Не головне. Зараз головне, і для мене не головне, хто тут буде очолювати напрям і загони, і відділи, генерал чи капітан. Для мене головне, щоб це був патріот,
І щоб ця людина не піддалася хоча б деякий час тим, скажімо там, ризикам, які існують і тій системі, яка на сьогодні є. І ми все для цього робили, робимо і будемо робити. На жаль, ми маємо дуже шалений опір. Нашим людям погрожують. Значить, хто? Організатори злочинних угрупувань і ті, хто приймає в цьому участь. Ми маємо випадки. І палають машини, є зазіхання на майно. Три дні тому ми затримали, ну позавчора практично, групу нелегальних мігрантів на Мукачівському напрямку. І людина, яка затримала, значить, там було біля десятка нелегальних мігрантів, а двоє було супроводжуючих. І от з тих двох супроводжуючих один був зі зброєю, і вже були погрози особисті, люди знають один одного. І цьому всьому треба протистояти. Тому ми на сьогодні, на жаль, працюємо в тому середовищі, яке є, але ми шукаємо тих людей, яким можна довірити, і ми все одно будемо працювати в цьому напрямку. Підключаються тут різні джерела боротьби з нами, в тому числі і іноді в засобах масової інформації. Але саме головне для нас – шлях незмінний, і ніхто нас цього шляху не зверне. Мова йшла про підрозділи швидкого реагування, які ось вже мають бути, вони створюються, і ось вже громадськість має про них дізнатись. Їхнє основне завдання, їхнє тут. Можливо, якраз робота з контрабандою, чи це більше до Сходу, до війни має відношення? Це люди, які не прив'язані до конкретних ділянок, хоча вони є в регіонах. Це 5 великих бойових підрозділів чисельністю по 600 осіб. Цього року ми завершуємо створення 3, в тому числі тут один на західній ділянці. Вони розташовані по регіональних управліннях. Наступного року ще 2. І от я наводив приклад, вже 3 мінометних батареї от тих 3 підрозділів вже відстріляли. Я сам був 3 дні тому в Варшанці, дивився, як ці стрільби проходять. Це інакший підхід. Це люди, які повинні виконувати завдання в мобільному варіанті на любій ділянці, як на Сході, в плані оборони, і вони мають відповідне екіпірування, так і на західній ділянці, і на південній. І ми їх будемо використовувати залежно від необхідності, чи на Придністрові, чи там, в Донецькій, Луганській областях, чи в Чернігівській, чи в Львівській, чи в Закарпатській. До речі, мобільний бойовий підрозділ один з Хмельницької нашої академії зараз працює на Закарпатті. Ми посилили цю ділянку. Це люди не місцеві, вони не є заангажовані, і вони зараз там працюють і приймають участь у боротьбі з нелегальною міграцією, контрабандною діяльністю. Завжди серед людей, якщо виникають питання, до кого звертається? До того, кого помітно. Ми хочемо, щоб наших людей бачили. І щоб вони в довіру. Так, щоб вони входили в довіру. Це пілотний проєкт, який ми створили і зараз вже його почали впроваджувати. Він приблизно подібний до національної отого поліції, яку зараз сьогодні проводимо. Ми його вже запровадили у аеропорту Жуляни, у аеропорту Гостомілі. Ми вже провели етап відбору, ми відібрали 160 осіб. Це будуть люди абсолютно нової формації, нової ідеології. В них буде інше грошове утримання, теж не менше 8 тисяч. Зараз ми їх зібрали в Оршанці, в нашому навчальному центрі. 2 місяці вони будуть проходити відповідне навчання під керівництвом. Якісь певні вже інші методики, навіть їм викладання. Абсолютно інші методики. По-перше, це люди, які для себе добровольно прийняли рішення служити народу. Це нові обличчя кордону. Там є і хлопці, і дівчата. Я от бачив їх позавчора, вони вже абсолютно по-іншому мотивовані. Вони вибороли собі право бути в тих лавах. До речі, дуже цікава річ. Коли ми їх зібрали і пояснили, якими їм треба бути, дехто з них написав заяви самі, розумієте? І це нові люди. Вони мають мати іншу не тільки світогляд, не тільки іншу підготовку, тому що 80% навчання будуть мати іноземна мова. Вони повинні не тільки знати мову, але будуть мати інший огляд
і інше відношення до людей. Знаєте, вони служити що, людям повинні. Щодо відношення до людей, в нас не така вже складна ситуація. От пронаболіли із власного досвіду, з досвіду моїх друзів, колег. На стороні України прикордонники зараз дуже коректні, дуже інтелігентні, дуже фахово і гарно поводяться з людьми. Є проблема з нашими сусідами, зокрема, якщо говорити про Захід, це Польща, наш сусід. І дуже багато скарг внутрішніх. Чому так? Яким чином ви ведете з ними якісь нероз'яснювання, так буде, напевно, некоректно? Чому інколи таке нехороше, скажімо так, ставлення до українців? У польських колег ваших? Я розумію, що це не до вас питання. По-перше, я не хочу до подякувати за оцінку, яку ви зараз надали нашим людям. До речі, в тій новій системі, от недавно ми її представляли в аеропорту Бориспіль, і там є от приблизно такий айпадик на кожній кабінці, і є смайлики, оцінка роботи кожного інспектора. Ти ставиш, подобається, так. Не подобається. Розумієте? Це оцінка людей. На сайт на наш, по кожній людині, яка працює вже по новій системі, надходять конкретно по кожній людині пропозиції. Вже за місяць надійшло біля 25 тисяч на наш сайт звернень, от чи нормально, а чи більше нормально, чи більше не задоволені? По-різному. Але, в принципі, я задоволений тим рухом, який от серед тих звернень, і тим, що наші люди зрозуміли, що вони для людей. Що стосується відношення до наших громадян з боку колег з інших держав, я не можу це коментувати, це питання тих служб. В нас, з нашими колегами Польщі, Словаччини, я з ними всіма зустрічався, Угорщини, Румунії, там, ідеальні відносини. І ми всі питання щодо громадян розглядаємо, і тому кожну скаргу, чи кожне звернення, чи на нашого громадянина, чи на діяльність наших колег, ми передаємо нашим колегам. Це можна письмово зробити заяву, ми колегам передамо, і вони, до речі, достатньо на це, скажімо так, об'єктивно реагують. У них такі самі люди, як і в нас. І ми разом йдемо, значить, шляхом до вільної людини, яку всі поважають. До речі, ми ініціювали зменшення кількості контрольних служб в пунктах пропуску, і нас підтримав президент, підтримав уряд. 10 вересня ми розглядаємо це питання, що з 9 до 2. Ми хочемо, щоб на кордоні залишились тільки ми, і ми виконували прикордонну функцію, радіаційного контролю, а до митників увійшли всі інші форми контролю. Це, можливо, навіть дозволить ці черги зняти, тому що ви знаєте, що ще одна проблема. Черги – це проблема. В супермаркеті теж бувають черги в різний час, розумієте? Але це дозволить, і це залежить черги, до речі, і від інфраструктури, від кількості пунктів пропуску. Дуже багато об'єктивних і суб'єктивних питань. Але це зніме, скажімо так, суб'єктивні питання з тими чергами. Черга, людина одна їде транзитом, друга хоче багато разів заїхати-виїхати, третя людина має якісь проблеми із здоров'ям, четверта людина їде з маленькою дитиною, їде якась делегація. Дуже складно це вирішувати. Але якщо ми будемо разом нести службу, це ризики, які існують щодо створення черг, щодо корупції, вони будуть мінімізовані в пунктах пропуску. Якщо буде дві служби, то буде всього два контролера, а не 9. Це вже менше буде людині до когось звертатися і значить, до якісь там вирішувати свої питання. Ваш наступний візит на Львівщину, на західний кордон, коли плануєте? Я думаю, що надіюся, що це буде протягом через місяць, коли ми будемо відкривати наступний відділ. Але тут дуже залежить від загальної обстановки, бо деякі відділи відкривають і мої заступники. Але я буду все робити, щоб попасти сюди, до Львова, до західної ділянки, до своїх онуків, до того місця, де я себе відчуваю дуже комфортно. На завершення питання, можливо, не в тему, але чи вдається відпочивати? Якщо так, то який відпочинок більше полюбляєте? Після оцього руху ажіотажу все-таки десь спокійно відпочити, чи більш екстремальні види? Щодо відпочинку, сказати складно. По-перше, життя я маю межі. По-друге, хочеться зробити за той період, який тобі відведено, набагато більше. А для мене відпочинок – це коли немає
якоїсь ситуації, яка потребує негайного вирішення. Якщо така є, то вже відпочинок, не відпочинок. Так, і так. От просто... Тому для мене це головний відпочинок. І ми все для цього робимо. Вже на сьогодні бувають хвилини, коли можна спокійно вирішувати деякі питання. Хочеться, щоб було більше часу і в ефірі також поговорити на такі більш людськіші проблеми, менше про ситуації такого негативного спрямування, зокрема, як про ситуацію на Сході. Хочеться, щоб більше говорили вже про мирний кордон наступного разу. Дякую. Ви знаєте, я впевнений, що кордон буде мирний. Я впевнений, що ми відстоїмо свої інтереси, бо якщо ми їх не відстоїмо, оця навала піде далі. Але ми, слава Богу, на сьогодні її зупинили. І це дає можливість нам в перспективі бачити світле майбутнє. Ми не йдемо в Європу, ми Європа. Просто ті правила і порядок треба сюди перенести. І наша служба зробить все для того, щоб і наші громадяни, і громадяни європейських країн відчували себе однаково, гідно. Щоб не казали, першими виходять громадяни якоїсь країни. Щоб всі йшли разом одним шляхом. Я дуже дякую за ту увагу, яку ви сьогодні мені приділили. Дякую за те, що з'явилася можливість дещо переговорити про ті напрямки, якими іде наша служба, про ті проблеми, які на сьогодні існують. Їх все ж багато. Але мені здається, що якщо робити навіть маленькі кроки вперед, ми тоді вийдемо туди, де ми плануємо. І всім хочу побажати відчувати себе комфортно на кордоні, відчувати себе гідною людиною, захищеними як на Сході, так на Заході, як на Півдні, так на Півночі і в наших аеропортах. Дякую, пане Вікторе, за приємну розмову. Я вам теж дуже глядачам дякую. Дякуємо за увагу. Нагадуємо, голова Державної прикордонної служби. Ми спілкувались. Кажемо, до зустрічі. Програма «В об'єктиві».